За порушення правил карантинної зони поліція Одещини виписала штрафів на загальну суму 85 тисяч гривень. Загалом правоохоронці здійснили 307 рейдів та перевірили понад 2 тисячі об'єктів. Із них у 587 виявили недотримання епідеміологічних норм. Як зазначив начальник відділу охорони публічного порядку поліції, наразі з 85 тисяч одесити сплатили лише 3400. Всього складено 587 матеріалів адміністративних правопорушень, з яких відносно перевізників – 23, пасажирів громадського транспорту – 38, розважальних закладів – 4, закладів громадського харчування – 30, спортивних залів, фітнес-центрів та басейнів – 2, продовольчих ринків – 33, непродовольчих ринків – 28, ТРЦ – 6, суб'єктів господарювання, які проводять діяльність у сфері торговельної побутового обслуговування населення – 40, за перебування осіб без документів – 40, за відсутність сертифікату про вакцинацію – 12, за перебування в громадському місці без маски – 331. Нагадаю, що 7 грудня Одеський регіон перейшов до жовтої зони карантину, але правила жовтої зони стали жорсткіші. Тому відвідувачі і працівники установ та закладів, які у червоній зоні, повинні мати хоча б одну дозу вакцини. За її відсутності є вибір між негативним тестом та сертифікатом про одужання. Робота банків, АЗС, аптек, продовольчих магазинів залишається без змін.